Йдемо далі. У Кропивницькому лікар Хабарник отримав підвищення. Сергій Тельний вимагав 18 тисяч гривень у пацієнта з інвалідністю. Навіть визнав це у суді. Тоді він відбувся штрафом, а нещодавно комісія міського управління охорони здоров'я ще й призначила його очільником лікарні Святої Анни. Як таке взагалі могло статися? Дізнаємось далі. Міська лікарня Святої Анни донедавна була пологовим будинком. Тепер тут міський гемодіалізний центр. Головним лікарем закладу на початку серпня комісія міського відділу охорони здоров'я призначила Сергія Тельного. Але два тижні потому Кіровський суд визнав новоспеченого головлікаря винним у зловживанні службовим становищем. Затверджена угода про визнання винуватості укладена 26 травня 2017 року між обвинуваченим Тельним і прокурором прокуратури Кіровоградської області. Даним вироком визнано винним в скоєнні кримінального правопорушення, скасовані арешти, які були накладені органами досудового слідства. Вирок набрав законної сили. Згідно з матеріалами справи, торік восени Сергій Тельний на посаді керівника міжрайонного МСЕКу зажадав від жінки з третьої групи інвалідності 18 тисяч гривень за проходження комісії та довічне підтвердження інвалідності. Співробітники СБУ затримали його та посередника просто на гарячому. У суді Тельний визнав свою провину і відбувся штрафом у 17 тисяч гривень. Проте коментувати будь-що навідріз відмовився. Мовляв, хоче все забути. Є вирок. Я додати вам більше нічого не можу. У вирокові не написано, що я позбавлений займати посаду. Нема в тій статті, яку мені, яка підписана угода, нема в тій статті такого. Немає. Ні штраф. Там просто є штраф. Все. Про цей злочин і кару неохоче говорять і в міському відділі охорони здоров'я. Лише уточнюють, це призначення тимчасове на 3 місяці до листопада. Штампи ставити зарані ми не маємо права. А можливо, він пройде випробувальний термін, і його роботою будуть задоволені, і можливо, він і залишиться керівником. Я цього вам не... Той штраф, про який ви говорите, він не обмежує його в подальшому зайнятті керівних посад. Про те, хто буде очолювати лікарню Святої Анни після листопада, наразі питання відкрите. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини телеканал Інтер, Кропивницький.